твоя рука поводом відтянула крила, а чи ще комусь? Клянуся спорошитись, рознестися вітром, дух лишити світлом, там і млою, тільки б з тобою, а лиш би з тобою. Oh,
підходжу під стандарти. Ну що не кажи, мене ти не вартий. Ловитимеш, не спіймаєш. Простіше дістати тишину зграю. Хлопчик з квартири із сонечками. Хлопчик у вирі з сонечками. Хлопчик, що спить із кубиком. Хлопчик, колапс, затягую ом. Ми влітку в плоті ми і так оголі. У краплях поту ми і алкоголю. У тоннах щастя зовсім невагомі. Якісь дурнуваті, аж сапіенс, гомо. І були ще зливи, котилась лавина. Ого, що це було? Так, це ніч винна. Ти якось спитаєш, чого ще, Зоряна? Та ні, я нічого, лиш душу пораню. Хлопчик з квартири із сонечками. Хлопчик у вирі з сонечками. Хлопчик, що спить із кубиком. Хлопчик, три крапки. І купаком. Плюшемо, в нього має бути якась фея. Ну і хто ж тебе не сподобає? Чи хтось іншу захоче звати? Коли ти за образом і подобою, наче фея з цукрової вати. Чи хтось на тебе не подивиться? Чи хтось не пірне в очі яскраві? Побіжать навіть ті, що на милицях. Будуть пити тебе, як каву. Вечері чекаю, телефон не дзвонить.
напишу смс і прошу, ти пробач. Бо як ти геть підеш, то я буду голодний. Або заб'юся тут на цій брудній підлозі. Нехай вона вернеться. Я помилюся позі, бо хто ж не попере ті бруднющі сподні. Нехай стосунки з кожного з вас не зводяться до такого побуту. До смачного торту бракує чаю або кави, правда? П'ю чай з молоком, складаю у ряд. Всіх тих, що колись вертались назад. Доливаю цік і сиплю ще солі. Жасминовий чай пахне горняно. Вчорашній сьогодні привиділо сна. Кава з вершками цукру замінник. Хочеш повітря? Ти хочеш повітря, ну а ти хочеш повітря, натрапиш на цінник, ти натрапиш на цінник, так, всі ми натрапимо. Будь ласка, вимкніть цю політику, закрийте двері, зачиніть, і не побачить увесь світ таку незадоволену цю стратегічну хіть. І досить з нас отих всіх сцен у гру, смердить так різко політичний квас, з історії не стрешу це, і я не стру, і з криком півня чорт не зникне враз. Я прошу, вимкніть цю політику. Народ застряг навік в екрани і весь сидить як паралітик у зручному кріслі і вже сам не стане. Героїзм чи дурість? Вони йшли на смерть, не плакали, не думали, йшли. Хтось в сотий раз пересипає дерть і губить слово в глибині мгли. Ой, щось смачне і соковите, приправлену неюшу істину. Аж подвиг нині, це не політики,
Розбився він на сторінках історії. Та подвиг ваш живе, живе до нині, не зникне у цій штучній бутафорі. Пісня присвячена героям Крут. Також про це, про тих людей, які когось там відсилають на Сибір, чи роблять щось інше недостойне, а потім випрошують шматочок безсмертя. І що? Даси ж там Богові хабар? Чи вистрелиш в ворота раю? Чи десь отам серед небесних нар поясниш, що ти ніц не знаєш? А може буде нині твоїм візаві вся нечисть? Станеш торгуватись? Запропонуєш їм усім і чортові яхту, і машину, дачу, і хату? Не хочу цяця. Пропонуй дружину. І додадуть життя вони 5 років. Ти хочеш жити, і ніщо не спинить. Володар світу, мільярдер року. Ти продавав людей і нищив континенти. Тепер отут плазуєш і просиш новший брак. Ти бавився життям, ти користав моментом, тепер, наче дитина, ти скиглиш тут навзнак. І ти таки підеш під браму раю, і станеш ти там Бога виглядати. Ти схочеш, аби він хоч трохи вкраяв. Безсмертя. Зовсім небагато. Живуть в селі, досі навіть десь там працюють біля землі і насолоджуються природою. Скоро холодно стане на дворі, і всі миші бігтимуть в хату. Ми спечемо картоплі багато, від диму сивіє повітря прозоре. Восени хробаки всі злізуться в купу,
яблука в кошик. Ще трошки, і дощик впаде. І ще трошки, а поки дідовий чобіт в ріллю ступить. Під зимним дощем опенюк вистоїть, і киця до шубки зробить підкладку. Чекаємо снігу всі, втім спочатку полюбимо в жовтому листі світ. Блискає десь, чи то спалах твоїх фотокамер, відбиває блисків'я грози на далекому мисі. І дощ таки найлояльніший у світі спамер, розкидає мокрі листки на каміння целисе. То салютують, чи світло твоїх фотокамер крадеться над громом у ритмі цієї грози. Ми вгрузли цілком у землю і море, а саме південний мис. Якраз тут починались світи. Вчора купала, річ на Івана купала. Хто ходив шукати квітку чарівну? Молоді. Хто, дівчата, хто вінок пускав до воду? Бережани пускали, так, це точно. Бережани пускали, добре. Ну і на ту тему, ви знаєте, коли час такий у нас трішки містичний, правда, з лісу можуть вийти мавки. Такою мавку бачив зараз. Спинялися в пахусі, а сіюшки чули пасовляці, стрілки гори.
холодильника когось не тішили, хто спер то плакав.
хлопцю. Я сподіваюся, ви зрозуміли це. Так, трошки до вищих зон. І так, як ми казали на початку, що ми проживаємо з вами добу. Добу веселу, сумну. І ми вже змалювали в нашій добі, в нашому часі. І веселі сторінки романтичні, і трішки сумні, і зверталися до вищих сил. Все завдяки віршів Зоряни. А тепер колискова. Бо до бал добігають до завершення. Кошенятка, ніжність, ласка, добра на добра ніч казка, світла радість, хоч буденна, зло лякає світло денне. Вже світає, сходить сонце, і всміхається віконце, звична радість та прекрасна, мить ніколи ця не згасне. Виховає мою очі, зложиве в похробі ночі, хай радіє ліс діброва, і гроза не хнюпить брови, а горі веселка грає, всі в душі щось світло мають, сни хай будуть кольорові, хай живе цей світ. Кошенятка, ніжність, ласка, добра на добра ніч казка, світла радість, хоч буде. Але зараз для вас є ще сюрприз. Ви думаєте, що ви так просто не знаєте? Так, тому що після колискової, що ми робимо? Ми спимо, нам сняться сни. Ніч в сліпоті нівелює різницю. Вночі затираються гострі кути, в кота тремтять вуса, смачненьке сниться. Ти кажеш пошепки, вже спи. І тільки вночі танцюють на стелі, лише як темно приходять у сни. Тіні людей, химерні й дебелі, з ними в танку рожеві слони. І байдуже стане, а що? То ніч винна, затихне сова, мовчатиме щоби, небо сіріло і зоряна глина, бо лиш на світанку знімуться пороби. І коли сняться сни нам всім, то дещо є інша сторона, темна сторона, і може відбуватися щось містичне, ми навіть не підозрюємо і бачимо в снах своїх рожевих слоненят. Так, містика, не хоче в нас запускатись. Вночі селом блукають чорні вдови. Ну і як мало ще, напийсь моєї крови. І стань сліпим навік, і будь одним з калік. І з року в рік тут носять темні шати, і як говорить хтось, то ліпше помовчати. Бо тут якась чума, чому ніхто не зна. Вночі селом літають дикі сови, і дзвін мовчить. Це тільки тимчасово, і навіть вітер стих. Не будь одним із них. Скажені пси розриються.
свіжу землю, і неспокійним вам серця в руці защемлю. Ти хоч на місяць вий, шкодуй, що ще живий. Вночі селом блукають чорні вдови, всі інші снять собі щось кольорове. Хтось серце твоє їв. Втікай із цих країв. Ми її прожили. Завтра буде новий день, він буде світлішим, він буде кращим, бо ми цього хочемо, і ми цього варті, і ми самі будемо це робити. Для вас сьогодні співали, грали, читали гурт «Наземний відмінок» з міста Тернополя і Зоряна Биндас, поетеса. Ні, то так просто не буде. Все одно пісня буде 100%. Що хочете? Хорошо, ви чуєте наших слухачів. Вони, напевно, поділяють мою думку. Ви розумієте, на початку, коли вас представили, пані Зоряна, казала, що ви пишете поезії, в яких нема багато романтики, нема любові. А повірте, ви нам подарували значно цінніше, ви подарували нам себе, подарували нам свій світ. Світ молодих, світ дуже цікавий, де є все. І є героїка, є любов, є ніжність, є прекрасна колискова з котиком, що мені надзвичайно сподобалося. І взагалі ви дуже талановиті, ви прекрасні. Я думаю, що за вами майбутнє, і ви розумієте, в кожному вас такі нові пісні, що ви навіть оце все, що для нас неправильне, воно для вас правильне. Тому що ми різні покоління, але ми вас дуже любимо, шануємо. І дай вам, Боже, всього найкращого. Хай святий Іван благословить вас на самі прекрасні високі почуття. Дякую. Ми можемо співати аж до ранку, але конкретизуйте, що саме. Для нас всіх ще одну пісню, тоді вже прямо говорити. В даний момент ми презентували добу, і тут все ж стосувалося тільки доби. Але коли ми презентуємо, просто виступаємо як наземний відмінок, а Зорянка десь там по своїх справах собі ходить, то ми на завершення завжди співаємо одну пісню на мелодію дуже відому всім. І співаємо і для того, щоб всім вам побажати щастя, здоров'я. Ну, куди в матеріальному світі без того дітися? І багато грошей. Тому ми вітаємо нашого іменинника, який там... Я хочу, аби на вас нападали гроші на кожному кутку, щоб оцей затишний дворик був просто прекрасним. Розумієте? Тому наступна пісня для всіх вас і для іменинника. Поїхали! Файнає! Я маю є!
подякували нашим гостям. Так, ну що ж, тут варіанти два вашої подяки можуть бути. Перший, якщо ви купляєте оцей диск, а другий, якщо ви дякуєте йому у футляр скрипки. Варіанти два, так? Насамперед, дуже дякуємо вам. Дякую. Ви кльово знаєте, виявляється. Чи я вас раніше не знав і не знаю? Дякую! Ми з Данилою Міно. Разом до тих ще раз. Я думаю, що мене так сьогодні витягнуло за стол, бо я за столом сидів і так тягнуло мене, тягнуло, тягнуло.